Вас вітає супермаркет насіння. Перед вами упаковка з насінням томату Полбіг від голландської компанії Bayo. На упаковці зображені слідуючі дані. Логотип компанії, номер лоту, вага насіння, яка знаходиться в даній упаковці, маса 1000 насінин, назва гібриду, назва культури, а також, що дане насіння оброблене тірамом. На зворотній стороні ми бачимо дату використати до та дату пакування. А ще компанія Bayo дає поради, як використовувати дане насіння. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.